Холодильник під повну забудову на 3 температурні зони від бренду Liebherr. Дуже гарна модель, є великий сенсорний дисплей управління. Ось так виглядає вся камера. На дверцятах є 4 полички, їх можна регулювати за висотою. В комплекті також йде лоток для яєць. Є зона свіжості з температурним режимом приблизно 0 градусів. Регулюється вологість для кращого зберігання овочів, фруктів та молочних продуктів. І 4 полиці, які видані із заготовленого скла, теж регулюються за висотою. Є вентилятор, можна вмонтовувати вугільний фільтр для очистки повітря, і на бокових стінках є LED-підсвітка. Це невеличка морозильна камера. Ось так все виглядає.